Данія оголосила про виділення 17-го пакету військової допомоги Україні вартістю більш ніж 2 мільярда данських крон. Це 313 мільйонів доларів. Більшу частину допомоги спрямують на оборонний сектор. Як передає Укрінформ, про це зазначає прес-служба Міноборони. Данія оголосила про виділення 17-го пакету військової допомоги Україні вартістю 2,2 мільярда данських крон, 313 мільйонів доларів. 200 мільйонів крон спрямують на інвестиції в український оборонний сектор. Серед іншого, кошти виділять на посилення морських спроможностей, закупівлю боєприпасів, безпілотників і виробництво ракетних компонентів. Як зазначається, міністр оборони України Рустем Умєров подякував Данії та міністру оборони Трольдсу Лунду Поульсену особисто за непохитну підтримку та зміцнення обороноздатності України. Міністр оборони Данії своєю чергою відзначив, що бачить великий потенціал у співпраці двох країн у сфері ВПК. У березні я відвідав низку українських підприємств оборонної промисловості в Києві. І стало зрозуміло, що є великий потенціал для майбутньої співпраці, яка може постачати необхідне обладнання в Україну, що допоможе змінити ситуацію на полі бою. І Україна входить до числа країн світу, у яких найнижчий рівень страху щодо ядерної загрози. Найвищий страх в Індонезії. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на дані опитування Gallup International. Загалом протягом року у світі не відбулося значного зменшення страхів від ядерної загрози. 2/5 опитаних бачать високий ризик використання ядерної зброї. Майже така ж частка оцінок помірного ризику, і лише 14% не бачать ризику. В цілому у європейських країнах менше респондентів оцінюють загрозу застосування ядерної зброї як високу, ніж в країнах Азії, Африки та Південної Америки, де оцінки щодо ядерної загрози більш песимістичні. Водночас найбільше бояться ядерної загрози серед європейських країн. Це Італія, Португалія, Румунія, де більше половина оцінила загрозу як високу. Індонезія, Нігерія, Еквадор, Сирія, Аргентина мають найвищий показник оцінки ядерної загрози як високої. Натомість Україна серед тих країн, які мають найвищий відсоток людей, які вважають, що такого ризику немає. Міжнародне опитування Gallup International End of Year – це щорічна така традиція, започаткована та розроблене дослідження в 1977 році. І відтоді опитування проводиться щороку. У 2023 році цей проект проводився в 41 країни світу. Всього було опитано 40 428 осіб у всьому світі. І у кожній країні протягом жовтня-грудня 2023 року було опитано таку репрезентативну вибірку близько 1000. І в Україні опитування проводила група «Рейтинг». З нами на прямому зв'язку є вже наш гість. З радістю долучаю до прямого ефіру Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Пане Станіславе, я вас рада бачити, і слава Україні. Героям слава. Пане Станіславе, росіяни 17 квітня вдарили по Чернігову 3 крилатими ракетами «Іскандер». Президент України заявив, що цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів протиповітряної оборони та якби рішучість світу в протидії російському терору теж була достатньою. Чи очікувати цієї рішучості, враховуючи те, що пан Кулеба долучається до міністерської зустрічі G7, головна тема перемовин – це надання Україні систем ППО, і вже стало відомо, що буде Україн-членів НАТО достатня кількість систем, сьогодні казав Столтенберг, і також будуть обговорювати це питання найближчими днями, а зокрема і в п'ятницю, про надання Україні. Ну, дійсно, ми бачимо, що Російська Федерація здійснила черговий акт терору проти українських громадян, проти цивільних, проти інфраструктури, в даному випадку міста Чернігова, і продовжує надалі здійснювати ці атаки, які мають на меті знищувати український народ, державу Україна та й взагалі все, що пов'язано з українством. І це варто розуміти. Я хочу нагадати, що ще від початку повномасштабного вторгнення російської агресії українська сторона наголошувала постійно на
всіх можливих рівнях, що потрібно надати Україні системи протиповітряної оборони, створити такий собі залізний купол, тільки вже в Україні, який би зміг би захищати нас від цих атак, тому що абсолютно зрозуміло, що Російська Федерація, вона здійснюватиме атаки, перш за все, в українському тилу, для того, щоб, власне, не дати можливість українським збройним силам просуватися вглиб тих територій, які були окуповані, і звільняти їх від російського агресора. І ми бачимо, що вже зараз, навіть коли пройшло більше 2 років від початку повномасштабного вторгнення, ця проблема досі стоїть на порядку денному, і, вочевидь, так чи інакше, російські ракетні снаряди, також безпілотні літальні апарати долітають до своїх цілей, тим паче зараз, коли ми бачимо, що той пакет допомоги, який знаходиться зараз в Палаті представників Конгресу США, він ще досі не проголосований, а Україна вже виснажує свої запаси тих ракет, які, власне, призначені для вітчизняних систем ППО і для тих систем, які були надані нашими західними партнерами. Тож фактично проблема зараз постає з новою силою.